комфортні, але від навіть. Всім привіт! Та то є третій випуск. То є рекорд! Дякую! Ну що, після виборні страхи вчухли, і то знов можна заходити в Фейсбук, не скуштувавши хвилю гівна. Ба більше, вийшли месники і спойлери тільки остання паскуда. Отже, якщо ви спойлерили месників, знайте, що ви клята курва. Як ви, напевно, помітили, я все ще шукаю свій формат. І стараюсь відчути, що потрібно вам і цікаво мені. А що це значить? Це значить, що я з великим задоволенням перечитаю ваші коментарі і побажання. І ще, як ви побачили, моє солодійне покращується, і я навіть почав писати сценарій. Тож, гойре дивити, що той москалик вам сьогодні приготував. Насмерк і чихи за кадром. І сьогодні ми поговоримо про Плезентон. Плезентон – це місто, в якому я проживаю. Це досить класичне село в Каліфорнії, але на відміну від таких же сіл в долині, воно не таке густонаселене. Якщо ви дивилися американські фільми, де починається якийсь зомбі-апокаліпсис, або десь прибульці висаджують свій десант, це, напевно, про Плезентон. Якщо тут щось почнеться, ніхто нічого не побачить. Навіть якщо половина людей тут вимре, ніхто нічого не помітить. Тут так тихо і безлюдно, що іноді стає трохи страшно. Кількість населення Плезентону приблизно 70 тисяч. Тут дуже багато парків, багато полів і дуже безпечно. В цілому тут нічого не стається. Досить довго в нашій місцевій газеті Pleasanton Weekly найгарячіша стаття була збільшення популяції білок. Іноді ти просинаєшся зранку і нічого не чути. Взагалі нічого не чути. І може навіть думаєш, вмер. А потім згадуєш, що тобі на роботу півтори години пиздячити і жалкуєш, що не вмер. В Плезентоні дуже гарна природа і дуже велика кількість дикої фауни. Найстрашніша з яких скунс. От що очікувати від скунса? А ще Плезентон відомий своїми фермерськими ярмарками. Фермерська ярмарка – це як краківський базар, тільки всі з терміналами і Apple Pay. Фермери звідусіль приїздять і продають велику кількість бульби, сотні видів бульби. Реально, в них є бульба для варки, для жарки, ще для чогось. Гігантську полуницю і чомусь рибу. Ну, не зовсім невкусною. Завжди грає якийсь вуличний музика. Часто дітлахи зі шкіл разом зі своїми батьками ставлять палатку для продажу якогось лимонаду або збору коштів для якоїсь доброї справи. Наприклад, цих вихідних діти збирали гроші на собак-помічників. Це такі собаки, які називаються Service Dog і допомагають своєму хазяїну в якихось важких ситуаціях. Або на них є така жилетка, в якій є якісь ліки першої необхідності. Дуже часто допомогою таких собак користуються якісь старші люди, або люди, в яких є, наприклад, панічні атаки. Собака відчуває, що з людиною стається щось погане, і починає її якось там заспокоювати або робити якийсь ритуал. І цього разу дітлахи, які збирали гроші на цих собак, зустрічали тебе, пропонували тобі безкоштовний лимонад або водичку, а також дозволяли пестити собак. І, звичайно, за це ви могли дати їм добровільний внесок. По-чесному, мені дуже подобається, як американці привчають дітлахів до волонтерства з самого дитинства. Текст подібільного на пісен Діма «Тебе так ніхто лайков не дасть». Зазвичай це лягає на плечі їх батьків. Але це привчає дітлахів з малого віку робити добрі справи для користі всього суспільства. І сталося чудово! Це перше інтерв'ю на моєму каналі. Tell about your, what you're doing here. Well, we're raising money for Canine Companions, which is a non-profit organization that gives free guide dogs to people. What's that dog? Great job! Free service dogs, not guide dogs. Thank you! Короче, смішна історія про білок. У одної моєї знайомої мама переїхала в Нью-Йорк. Там вона зустріла свою любов. Мужчину із Нью-Йорка. І, звісно, вони переїхали, почали жити в місті. Женщина із України. Вона виходила на крильце своєго дому і увиділа білок. Що зробить будь-яка українська жінка, коли увидить білку? Накормить її. Білка похавала орех і сказала: «О, зашибі, жизнь удалась». На наступний день прийшла не тільки білка, але й вся її сім'я. Що скажет українська жінка, коли к ней прийдуть гості? Надо накормити. Собственно, підкармлювала на цих білок, підкармлювала, поки про це не узнав її молодий чоловік. Він їй сказав: «Женщина, ти що робиш? Ти нас так по вітру пустиш». Вона: «Да ладно, чо ти?» Короче, білки вирішили жити в этом домі. Вони прогризли всю кришу, обоссали все вокруг і свели там свої гнезда. Ну а фіг далеко ходити? Тут взагалі огонь, тут живеш all in
неуклюжие, все дела, вызвали службу для того, чтобы бороться с этими белками. А служба сказала, мы не можем увезти белок, потому что это белки вашей территории. Их нельзя отвозить в парк, потому что у них разные иммунитеты. И если ваши белки болеют, к примеру, беличьим насморком, то нам не нужно, чтобы в парке все белки тоже заболели беличьим насморком. Может, они сдохнут. Убить этих белок тоже нельзя. У кого поднимется рука, когда вы приходите, а там гнездо, белки и маленькие бельчата? Жалко, наверное. И знаете, что им посоветовала служба? Не кормить и ждать, пока сдохнет генерация белок, которая знает, что там all-inclusive. И вот несколько лет жили вместе с белками, которые прогрызали им крыши, прятали им в чердаке орехи и делали там своих детей. Ну, наконец-то старые белки все сдохли и молодые ушли. После этого никто и никогда не кормил белок. Вообще, в Штатах тут везде запрещено кормить диких животных. Но если кто-то когда-то видел чаек на пире Сан-Франциско, вы поймете, все это говно. Все их кормят, потому что чайки гораздо здоровее наших курей. Друга, смешная история, як я вирішив їхати в Штати. Насправді, в Штати я хотів поїхати з самого дитинства. І ось коли виграв грін-карту, я приїхав в Таїланд. Там я пройшов процедуру отримання зеленої карти, але не дуже хотів їхати. Ні, мені реально в Таїланді було хорошо. Я не шукав там роботу і навіть не думав переїжджати. Але одного разу один стартап натрапив на мене і запропонувало мені пройти тех-співбесіду. Я дуже часто проходжу тех-співбесіди, тому що мені це подобається. І ось після скринінгу вони запропонували мені поїхати до них онсайт. І це було під час Комік-Кону. Комік-Кон. Це моя мрія. Попасти на Комік-Кон. Хто відмовиться поїхати на Комік-Кон, якщо тобі ставлять білети і проживання? І це було тупо відмовлятись. Отже, з Бангкоку я полетів в Сан-Франциско. І там, напевно, вперше я відчув, як воно працювати в стартапі. Було дуже багато прикольних людей, вони дуже багато говорили про якісь цікаві речі, і вид з вікна був просто чудовий. Але Комік-Кон вообще зашибісь був. Діма, ти ідіот, ти не зробив селфі зі Стеном Лі. І хоча життя в Таїланді мені дуже подобалось, все ж таки я вирішив спробувати побудувати свою кар'єру тут. І я тут вже майже рік за безкоштовні білети на літак. І інтерв'ю. І вид з вікна. І я вже там навіть не працюю. Ніколи не кажи ніколи. Третє. Про бенефіти в великих компаніях. Дуже багато з вас, напевно, чули про крутий соцпакет в таких компаніях, як Google і Facebook. І декілька людей попросили мене написати про це в Фейсбуці або зробити відеоблог. І ось воно. Коли ви йдете на роботу в Штатах, ви зазвичай вибираєте не тільки компанію, але ще що вони вам пропонують. Зарплатнею все важко, але більш-менш ясно. А ось соцпакет. Кожна з компаній міряється своїми соцпакетами. І зараз я б хотів з вами поговорити про основні речі в соцпакетах великих компаній. Напевно, перший і найголовніший бенефіт – це безкоштовна їжа. Дуже багато компаній годують своїх працівників. В залежності від компанії кількість їжі буде різна. Наприклад, в Патреоні в нас є снеки, водичка, обід. А в тому ж Гуглі є біля 20 кафешок, в які ви можете заходити і зовсім безкоштовно їсти їжу любої країни світу. Дуже багато людей, які працюють в таких великих компаніях, вони навіть не готують вдома. Ба більше, вони навіть не купляють їжу додому. Тому що коли ви йдете з роботи додому, ви можете взяти з собою щось поїсти вдома. В деяких компаніях є свої кухні, є свої кафешки, а в деякі просто замовляють їжу з якихось ресторанів. Наприклад, в тому ж Фейсбуці є своя пекарня. З однієї сторони, це кльовий бенефіт. З іншої сторони, це необхідність компанії. Наприклад, той ж самий Google, який знаходиться в Менло Парку, там працює приблизно 10 тисяч. Тільки уявіть, якщо в обід всі ці 10 тисяч людей поїдуть десь поїсти. Мало того, що вони заблокують весь Менло Парк. По-друге, вони дуже довго часу проводять в корках. По-третє, вони могли працювати в цей час. Тому, з одної сторони, це дуже класно, з іншої сторони, компанія це робить просто, щоб зекономити гроші і ваш час. Другий і дуже важливий пункт – це страховки. Страхова медицина дуже популярна в Штатах. По-перше, тому що рахунки за медицинські послуги можуть бути просто гігантськими. Це все зумовлено тому, що медицинські організації в Штатах можуть не казати, чому сума є така велика. А отже, ви можете провести в лікарні 2 дні і отримати рахунок на 100 тисяч доларів. І таке відбувається. Для цього вам потрібна страхівка. За допомогою страхівки ви платите тільки невеличку частину цієї суми, а за все інше розбирається вже ваша страхова компанія. А отже, дуже багато компаній в долині оплачують вашу страховку.
Не повністю, але, напевно, більшу частину. Загалом це або 100%, або 90%. В компаніях трошки погірше, процентів 75%. Також вони оплачують страховку для вашої родини. І це досить велика сума, я б сказав. Також різні компанії працюють з різними провайдерами страховок. Наприклад, Kaiser, Cigna, Blue Cross. Кожна з них має свої плюси, має мінуси, а деякі зовсім гівно. Тож роботодавець дуже часто покриває звичайну медичну страховку, стоматологічну страховку і чомусь віжен страховку – це для зору. Напевно, це важливо. Третій пункт – це 401k. Це ваші пенсійні накопичування. В Штатах, якщо ви не відкласте гроші на пенсію, вам буде платити соціальна служба. Якщо в Штатах ти не відклав на пенсію, то тобі буде платити соціальна служба. Соціальна служба платить саме таку кількість грошей, щоб ти не вмер з голоду. А отже, більшість людей вкладає в 401k. 401k – це пенсійний фонд, в який ви вкладаєте гроші. Вони не оподатковуються і чекають того моменту, поки ви вийдете на пенсію. Також, в залежності від того, який фонд керує вашим 401k, ви можете розподіляти його на цінні папери. Тому ваш пенсійний вклад буде не просто лежати, а може й рости. А може й упасть. І ще в багатьох компаній є матчинг. Матчинг – це коли компанія, яка платить вам зарплату, до вашого 401k додає якихось своїх грошей. Наприклад, 50 центів на кожен долар, який ви покладете. Звичайно, з лімітами. Але 401k зручний тим, що, по-перше, він зменшує кількість грошей, які оподатковуються, і він не оподатковується. А також за допомогою матчинга це безкоштовні гроші. І вони не просто лежать. Забрати 401k можна в будь-який момент, але за це прийдеться заплатити штраф. Далеко не ходячи, зразу скажу про Flexible Spending Account. Як ви побачили, податки в Штатах дуже великі. І вони реально дуже великі. Не такі великі, як в Європі, але і не такі малі, як в Україні. ФОП, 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 ФОП. Отож, американці завжди стараються зберегти якусь кількість грошей, яка не буде оподатковуватись. Дуже часто компанії, які з вами працюють, запропоновують вам так називаємий Flexible Spending Account. Це спеціальний рахунок, на які ви кладете гроші, які також не оподатковуються, але ви можете їх потратити тільки, наприклад, на медичні процедури. Але якщо до кінця року ви їх не використаєте, вони згоряють. Тож, якщо ви знаєте, що ви дуже часто будете ходити в лікарню, є сенс створити Flexible Spending Account. Якщо ви здоровий як бик, то може і не треба. Відпустки і лікарняні. Дуже часто зараз в компаніях нетермінована відпустка. Це значить, що ви можете взяти скільки завгодно часу на вашу відпустку. І хтось подумає, о, прикол, може взяти відпустку на півроку. Але є одне але, як каже Майкл Щур. В Каліфорнії всі відносини між роботодавцем та працівником підходять під таку категорію, як at-will. Це значить, що роботодавець може вас звільнити в будь-який момент, не пояснюючи причин. Точно це ж може сказати працівник, якщо хоче піти з роботи. А отже, якщо ви будете брати дуже багато відпусток, вас просто звільнять. В багатьох компаніях це також лімітовано. І вроді здається, що, блін, ну круто, ти можеш брати відпустку, коли захочеш. Але інша сторона монети буде видна, коли ви звільняєтесь. Зазвичай, коли ви звільняєтесь, вам оплачують невикористані відпустки. А коли вони не терміновані, вам оплачують ніц. Лікарняні зазвичай також не терміновані. Але якщо ви хворієте кілька днів підряд, вас можуть попросити справку від лікаря. І після приблизно 10 днів починають платити вам тільки 60%. Ще одна крута штука – це гроші на освіту. Зазвичай, чим більше компанія, тим більше грошей на освіту своїх працівників вона виділяє. Якщо ви хочете взяти якийсь курс, який допоможе вам в роботі, зазвичай компанія оплачує 100%. Якщо ви хочете грати на флейті або ліпити з глини, можливо, вона буде оплачувати процентів 50. Звичайно, це все лімітовано. Наприклад, в великих компаніях, як Uber або LinkedIn, оплачують приблизно 5 тисяч доларів в рік. Вголі вообще дофіга. Але це круто і мотивує вас завжди вчитися. Тим паче, що компанія за це платить. Ще одним великим пунктом – це допомога батьківстві. Якщо у вас немає дітей і вам потрібно пройти медичну процедуру, то зазвичай компанія буде оплачувати якусь частину. Це може бути або ЕКО, або заморожені яйцеклітини, або інші процедури, які збредуть вам в голову. А можливо, ви одностатева пара, і ви по природі не можете мати дітей. В такому випадку компанії дуже часто допомагають в усиновленні. І це не все, що є в компаніях. Дуже часто компанії представляють вам якогось корпоративного психолога. Навіть є такий тип відпустки, який називається paternity. Це коли ви взяли кота чи якогось щенка, і вам треба кілька днів провести з ним, щоб він соціалізувався у вас вдома. А ще в багатьох компаній є кімнати, де можна працювати разом зі своїм домашнім улюбленцем. Наприклад, собакою. Але більш за все мене, напевно, вразив Google. В Google є такий бенефіт, який називається Death Benefit. Якщо працівник, який пропрацював якусь кількість часу в Google, вмирає, то його сім'я буде отримувати 50% його зарплатні 10 років. І також 1000 доларів на кожну дитину, яка не досягла 18. Як бачите, соціальний пакет тут дуже великий. І компанії витрачають
велетенські гроші на те, щоб зробити його краще, ніж в інших. А також зберегти ваш час, щоб ви більше працювали. Компанії набагато легше найняти людину, яка вигулює вашого пса, ніж дивитись, як ви сидите і думаєте, погуляв я з собакою чи ні. Це тупо економія. Тож компанії витрачають все, що може, щоб зробити вас якомога ефективнішим. На цьому сьогодні все. Ставте свої закусіянці, пересилайте це відео, лайкайте, більше фоловерів, більше контенту. Дуже дякую, що ви є. Мені дуже приємно, коли ви пишете коментарі, ставите лайки. Тож до наступної зустрічі. І ти, тот, хто проспойлерив мені месників. Ти гандон.